Краще життя є. Життя у здоровому тілі зі здоровим духом, вільному від шкідливих звичок та думок. Про це розповідали кожному, хто на минулих вихідних проходив парком культури та відпочинку. Благодійний фонд «Краще життя» і церква адвентистів сьомого дня влаштували там акцію, спрямовану на підвищення рівня поінформованості бердичівлян щодо власного здоров'я. На жаль, не аптеки та рівень розвитку медицини є визначальним чинником. Спосіб життя – ось найголовніше, що обумовлює наявність чи відсутність у людини здоров'я. Этой акцией мы хотим привлечь внимание наших бердичевлян к своему образу жизни. На 60-70% наше здоровье зависит от моего выбора. Что я выбираю каждый день? Что я ем? Что я пью? О чем я думаю? Как я отношусь? Какие отношения у меня с моей семьей, с моими коллегами по работе, с соседями? Или я умею прощать, или я злюсь, завидую. Всі ці фактори впливають на наше здоров'я. Під час акції учасники роздавали перехожим брошурки та газети з інформацією про те, як зберегти своє здоров'я. Хтось просто не звертав уваги і проходив, не зупиняючись. А дехто навпаки брав усю літературу, яку пропонували. Я дуже люблю читати. Навіть дуже. Я одна вдома, я читаю літературу. А тема здоров'я вас цікавить? Звісно, обов'язково цікавить. Як ви думаєте, що більше допомагає здоров'ю – медикаменти чи, можливо, щось інше? Я думаю, що Бог саме більше допомагає. Також громадянам пропонували безкоштовно виміряти артеріальний тиск і стати на ваги. Ці прості на перший погляд дослідження є важливими у профілактиці багатьох захворювань, кажуть організатори акції. Саме через підвищений тиск і надмірну вагу люди часто стикаються із проблемами. Певно, бердичівляни це теж розуміють, тому охоче занурювали свої руки у манжет тонометра. Просто хотів зважитися, давлення поміряти. Який тиск? Нормальний? Я не знаю, який тиск нормальний. Трошки повишений. Трошки повишений. А що, може, ви якусь рекомендацію вже дасте? Змінювати спосіб життя. Саме простими методами. Без таблеток, без ліків. В іншому кутку парку розташувався іще один намет з цією ж літературою та плакатами на тему паління. Так як акція відбулася невдовзі після Всесвітнього дня без тютюну, то волонтери намагались закликати бердичівлян відмовитись від цигарок, натомість пропонували цукерки. Часто курите в своєму житті? Я? Так. Трошки покурюєте. А може кинути варто, як ви думаєте? Ну, звісно, варто. То вже коли почнете? То скажіть, як? Для того, щоб кинути палити, потрібно прийняти тверде рішення в своєму житті. От сказати, що завтрашнього дня я не курю. Знайти собі якби того, хто б допомагав би в цьому питанні. І замінити цю ж, це звичка є, її потрібно замінити чимось іншим. До прикладу, насінням соняшника. І можна собі, коли захотів палити, взяти насіння і собі поплювати трошки. Для цього. Або можна взяти льодяників, щоб були, і вони тоді вам зіб'ють вашу охоту. Ось такого розміру вийде цигарка, якщо людина протягом року палитиме по одній пачці в день. Що вже казати про букет усіляких речовин та смоли, який міститься у звичайній цигарці. Кожна викорена цигарка, вона скорочує життя на 12-14 хвилин. Так доведено науковцями. Також в кожній цигарці, окрім нікотину, є дуже багато різних шкідливих речовин, які також тут представлені, написані. Більшість із них вони є канцерогенними речовинами, які викликають захворювання на рак. Пропагувати здоровий спосіб життя волонтери збираються і надалі. Зокрема, планують влаштовувати заняття з різних тем – як позбутися зайвої ваги, зберегти зір, побороти діабет. Теми, які найбільше цікавлять бердичівлян, із яких у першу чергу пройдуть заняття, учасники акції досліджували за допомогою громадського опитування.